мирне небо, за те, що ми тут ходимо спокійно і зараз з вами спілкуємося. І нас ніхто не вбиває, слава Богу. Ну, ми просто ними гордимося, вони герої. Вони всі, вони неймовірні, вони виграні. До сліз. Ви маєте всі прийти живі, і ми маємо всі відсвяткувати нашу перемогу над клятим ворогом. Україні, героям нашим слава! Thank you.
Дякую.